Студентка Катерина Конончук вперше в ролі лектора. Місяць тому її призначили координатором хмельницького руху популяризаторів науки 15/4. Про нього дівчина дізналася з оголошення в тролейбусі, пригадує, одразу зацікавилася і вирішила долучитися. Так як в мене був певний досвід організовування подій громадських, мене це відразу затягнуло, бо вони мали робити свою подію, свій лекторій. І я відразу влилася в середовище і вже після події, через деякий час, там така система працює, що якщо один з координаторів вирішує, що пора, ну, є людина, яка достойна теж стати координатором і допомогти в організації цього всього, вона просто може наголосити на ній, і вона теж стає координатором. Буквально в мене так і вийшло. Катерині близькі теми біології, астрономії, знаннями з цих наук вона готова ділитися з усіма охочими. Загалом учасниками руху 15/4 можуть бути всі, незалежно від віку. Головне – це бажання і жага нових знань. Найдопитливіші започаткували цей рух. Це все розпочалося з того, що в Харкові люди просто начитувалися в Вікіпедії і сідали це все обговорювати. Потім вони запрошували ще людей, потім ще людей, побачили, що ця тема дуже цікава, і вирішили організувати лекторій. І в висновку цей лекторій в такому ж вигляді дійшов до нас. Назва руху 15/4 символічна. 4 – це кількість лекцій, 15 – час їх тривалості. Перша лекція, за словами Катерини, найважча. Друга – легша, так би мовити, для розвантаження мозку. Третя – філософського спрямування. Третя лекція, зазвичай, в ній піднімаються якісь глобальні проблеми, в яких ми зачіпляємо щось, щоб люди дійсно над цим задумались. І четверта лекція – це зазвичай лекція для лекторів про те, як публічно виступати, як організовувати правильно і подібні тому речі. Найближчим часом краянам планують розповісти про мистецтво і секрети фізики.